Коли він з'явився в Україні, гречка щезла з полиць магазинів. Люди маленького чиху в натовпі боялись більше, ніж квитанції на комуналку. Зник майже весь фізичний контакт, дотики та розмови на близькій дистанції. Коронавірус з'явився в Україні у 2020 році на початку весни та змусив всю країну зачинитися по домівках. Він забрав життя понад 122 тисяч українців. Через 2 роки прийшла велика війна, і про ковід усі стрімко забули. Однак карантин весь цей час тривав до 1 липня. Проте багато українців вже встигли забути, яким було життя з короною. Наша Ксенія Симоненко розблокує ваші спогади. На початку березня 2020 року в Україні зафіксували перші випадки захворювання на COVID-19. Вірус стрімко поширювався країною. Уряд вів заходи, закрили школи, ресторани та непродовольчі магазини. Масові зібрання заборонили, ввели обмеження на міжнародний та внутрішній транспорт. Це призвело до переведення життя українців на онлайн-рейки. Навчання, робота – все було вдома, в телефоні або комп'ютері. Навіть церкви почали проводити богослужіння онлайн. І по всьому світу від пошесті згубної, від хвороб і страждань, та навчи нас цінувати життя і здоров'я, як твої дари. Попри численні обмеження, вірус мав перевагу. Дніпряни масово хворіли. Згадують, симптоми ковіду ні з чим не порівняти. Я пам'ятаю себе, в мене взагалі не було ні запаху, ні нюху, нічого. І це було дуже страшно, тому що ти навіть взагалі нічого. Ти не розумієш просто, чим пахне, що робити. Тобто це дуже страшно було. І висока температура була, і загальна слабкість така, що просто я не могла встати з ліжка. Це було дуже складно. Але все ж таки я молода, моїй мамі було дуже складно. Вона навіть лікарня лежала. Без масок та антисептиків вдома не полишали. А потім з'явився ще й сертифікат. Без нього більшість дверей були зачинені. Тож навіть затяті противники щеплень ставали у черги до центрів вакцинації. В центр зайти, купити там якийсь стройматеріал, буде проблематично. Я прийшов вакцинуватися, взагалі мене жена привела, як би не особо бажання горіло. Тому я прийшов вакцинуватися перший раз. В онлайн-житті і розваги були онлайн. Українці, прагнучи знайти позитив у будь-якій ситуації, під час загострення пандемії коронавірусу почали створювати безліч мемів про ковід. А чому б і ні? Адже сміх – це найкращі ліки. Насиченість інтернету жартами стала справжнім антидепресантом, що допомагав нам підтримувати хороший настрій і надавав сил для подолання труднощів. І ми їх, об'єднані, старанно долали. Днями, місяцями. Вірус потрохи зникав. Остаточно добив ковід ранок 24-го. Коли почалась війна, сразу пропав коронавірус. Оце от не сознаю, от по цей час я не можу це осознати. І перестали маски носити, і все як-то воно кудись іспугався війни і вбіжав. Ксенія Семененко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».